Ковалі, кондитери, перукарі, теслярі – ось неповний перелік професій, які презентувались на цьогорічному ярмарку праці. Студенти із 13 училищ Буковини доводили, що їхня професія може бути не тільки цікавою, а й корисною. Під час приготування страв чи навіть десертів ти вкладаєш всю свою душу і весь свій гумор, ну, всі відчуття. І цим приносиш людям усмішку, і мені це подобається. Не бояться молоді люди і проблем із працевлаштуванням, адже переконані, здобута ними професія в будь-якому випадку стане їм в нагоді. Якщо не вийде десь, ну, устроїтись на роботу в перукарні, можна в домашніх умовах зробити своїх клієнтів і займатись вдома. Студент-лицювальник-плиточник Сергій знаходить у своїй роботі виключно позитивні сторони. Мені вона вигідна, більший прибуток, що є, і вона хороша, мені подобається ця професія. Також серед презентованих робітничих професій багато було і тих, що безпосередньо пов'язані із творчістю. Адже якою б робота не була, підходити до неї потрібно із творчістю, любов'ю та відповідальністю. Саме тоді вона приноситиме користь людям. Петро Гайдашчук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».